Ми маємо з вами побудувати якісну систему охорони здоров'я, яка буде влаштовувати і тих, хто користується цією системою, і тих, хто в ній працює. І сьогодні, засвідчуючи свою повагу, я хочу побажати всім вам міцного здоров'я і просто по-людськи подякувати вам за кожен день вашої невтомної праці. У вашій роботі ви вимушені приймати рішення іноді в лічені часи і в лічені хвилини. І ваше рішення, ваші професійні знання є доленосними для здоров'я, а іноді для життя запоріжців-українців. Щиро вдячні вам за вашу роботу від всієї запорізької громади. Дякую вам і зі святом!